Рости з безвиході, тягнись на світло з темряви, їй Богу. Та повернись, не обернись в почату вже дорогу. Олександр Кіона – поет та художник, який розпочав свою творчу діяльність ще за шкільних часів. Проте свою першу збірку видав у 2022 році під час повномасштабного вторгнення. Це довге хобі, яке затягнуло, і в певний момент вирішив, що це вже дещо більше, і варто вже спробувати витягати те, що було написано давно. Олександр розповідає, ділився своєю творчістю з друзями та рідними, брав участь у тематичних конкурсах. Проте не завжди вдавалося отримати позитивний результат. Мабуть, ті перші спроби, коли хотілося показати себе там десь в якихось конкурсах і так далі, так як мені там, не прямо скажемо, не дуже то щастило, в певний період я зрозумів, що треба щось з твоєю творчістю робити. Тобто якось зробити її більш зрозумілішою для загалу. І цей час пройшов не дарма. Я вважаю, що тепер я вже відчуваю, що можна, тепер вже можна. Творчість Олександра змінилася від початку повномасштабного вторгнення, розповідає він. Друга його збірка «Бета» повністю присвячена подіям в Україні та власним переосмисленням. Перш за все, це злість на ворога, де в чому злість і на себе, на те, як я раніше сприймав нашого ворога. І розумів, що я не один такий був, і цей злам хотілося передати, тобто, щоб люди це відчуття не втрачали. Тобто не тільки з самої люті, а саме згуртованості, всього того хорошого, що є між нами, коли ми боремося і перемагаємо. Свої твори Олександр називає «граві», що означає поєднання двох слів – графіка й вірші. Таку назву він дав через особливий стиль викладення власних творів на папір. Збірки вміщують у собі особисті малюнки митця та вірші, написані незвичним шрифтом. Так як це мініатюри і вони невеличкі, мені дуже хотілося, щоб текст не виглядав просто текстом, а він був максимально художнім і передавав додаткові ось акценти, які мені хотілося передати читачам. І в кожній збірці вони різні, а в деяких збірках і для кожного твору окремо. Тобто вони також допомагають передати настрій і саму тему кожного окремого твору. Олександр Кіона – поет-авангардист, автор власних книг та аудіокниг, увійшов у топ-10 найпопулярніших книг країни на читацькій платформі «Абук». Розповідає, що не очікував такої реакції від загалу. Проте це надихнуло його на створення нових збірок. Це те відчуття, що ти справді живеш. Для мене це так. Тобто, коли твір вдався, коли ти пишаєшся тим, що ти зробив, мабуть, це те задоволення, заради якого варто жити. Свої збірки Олександр створює разом з видавництвом «Букрейн» та командою радіостанції аудіокниг «Слухавка». Тираж першої книги «Алфа» – 500 примірників. Поет також планує продовжувати друкувати свої збірки й надалі. Проте зараз зосередив увагу на створенні аудіокниг. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.